Слід усвідомити, що попри санкції і економічні негаразди, Російська Федерація ще довго залишатиметься джерелом агресії, безпекових загроз і генератором нестабільності у світі. У цій ситуації нам необхідно чітко визначити пріоритети. Найважливішим з них має стати побудова сильної національної держави. Держави, метою існування якої є захист життєво живих інтересів українців, державного суверенітету, свободи і гідності, забезпечення економічного розвитку і суспільного поступу. Жорстку силу може зупинити лише сила. Агресію держави зупинить лише держава. Допомагають тільки сильним, тим, хто захищається. Ми сподіваємось на підтримку партнерів, але маємо покладатись насамперед на власні сили. Україна потребує ефективних збройних сил, спроможних захистити свою батьківщину. Основні напрямки їх розвитку вже визначені в стратегії нацбезпеки, в воєнній доктрині, в стратегічному оборонному бюлетені та інших документах. Ці ідеї будуть закріплені в новому законі про національну безпеку, який розроблений у тісній співпраці з нашими іноземними партнерами. Розвиток спроможності розвідувальних і правоохоронних органів – не менш важливе державне завдання. Резерв часткових покращень майже вичерпаний. Нам потрібні рішучі і послідовні дії. Зважитись на них непросто, але тільки вони є рецептом виживання незалежної України. І головне – це мають бути небезсистемні емоційні пориви, хай навіть продиктовані кращими патріотичними почуттями, а системна, високопрофесійна діяльність для досягнення єдиної мети. Надзвичайно важливо продовжувати реформаторський курс, не зірватись в безплідний і руйнівний популізм. Основне завдання нашої держави – захистити кожного українця, кожного громадянина, кожну родину від жахів війни і тиранії. Це не пафос, а місія, про яку часто забуваємо під тиском щоденних справ. Україна має всі підстави не тільки вижити, а й перетворитись на регіонального лідера, здатного захистити не тільки себе, але й своїх союзників. Тільки сильна, незалежна, національна держава здатна змусити рахуватись своїми інтересами, змінити ставлення до себе. Сильна українська держава – це запорука нашої незалежності та динамічного розвитку. Це спільна справа всього українського народу.